Фармадол – таблетки від головного болю. Михайло Михайлович, тільки кілька місяців тому ми говорили про те, що ви збираєтеся на пенсію. Ви, насправді, пенсію вже отримуєте державно. Як ректор з багаторічним стажем. Яка у вас пенсія? У мене помічники отримують, дійдуть, вона уходить зразу. Я навіть не знаю, чесно. Ну, я думаю, що я отримав як народний депутат пенсію десь в районі 16-17 тисяч. Ваша невістка, віце-місіс Україна, співає. Чи це була ваша порада почати їй співочу кар'єру після титулу на конкурсі краси? Я скажу, що це її ініціатива, я їй не допомагаю. Я сказав, якщо хочеш співати, співай, хочеш танцювати, танцюй. Це твоя зіркова дорога. Як ти стартанеш, як ти реалізуєш свої творчі здорові амбіції, значить залежить твоє успішне, щасливе майбутнє. Чи збираєтеся продюсувати невістку? Я продюсувати не буду невістку, у мене є чим займатися. Чи на пенсії будете приділяти більше уваги онуку? Вже станете дідусем справжнім нарешті? Я думаю, що я більше онуку Єгору приділю увагу. Ну і мене, я вас запрошу десь в жовтні-листопаді, у мене там буде дом в селі. На весілля? Да, на весілля. І саме головне, там у мене і ресторанний бізнес, готельний бізнес, і аграрний бізнес. Ну і треба більше до рибалки, більше до води. Ну потрібно просто себе, пожаліти себе.